У мене це дуже теж головна подія, тому що в 15-му році я почала вивчати українську мову. І якщо відбулася Революція Гідності, ми повинні були всі змінюватися. Це як воно повинно було бути обов'язково. Тому що люди віддали своє життя саме для того, щоб ми змінювалися. І для мене це була дуже головна подія в моєму житті почати все спочатку. Я почала писати пісні, я почала писати тексти, музику, я почала новий творчий шлях, я почала новий виток у своїй музиці. Я тепер позиціонуюся як рок-співачка. Тому що ми починаємо будувати свою країну, а країна будується, звичайно, від людей. Тому от такі в нас творчі плани. Пишемо музику. Скоро, найближчим часом, у 2018 році вийде наша нова пісня, яка має назву «Вимагаю змін». Це теж з нового альбому. Тому з радістю я її обов'язково проанонсую, коли буде вихід, поділюся з вами з усіма цією новиною. Тобто можна буде брати в ротації і ставити? Звичайно. Клас. Ваш кліп «Крила» дуже... Я його сьогодні просто дивилась, слухала пісню, і я для себе зорієнтувала його як соціально спрямованим в першу чергу. Це робота про жорстокість. Перше питання від дівчинки: вам волосся не шкода було? Я просто поясню, що вам потрібно було для цього кліпу поголитись. Так. Розумієте, дуже цікаве таке питання. Чому? Тому що я хочу змінюватись в усьому. У мене дуже багато років, банальна відповідь, але в мене дуже багато років було чорне волосся. Я хочу, як кажуть, від мізків, від усього, просто змінитися. Я хочу, щоб в мене було моє волосся, щоб все було, все було моє. А ви розумієте, що жінки, хочете ви чи ні, але все починається з волосся. 100%, так. Якщо жінка змінює зачіску, значить скоро зміниться життя. Починається нове життя. Абсолютно вірно. Скажіть, а ось стан змін – це ваша така перманентний стан, в якому ви перебуваєте постійно? Чи був якийсь поштовх для тих змін, про які ви зараз розповідаєте? Змінений там жанр музики, зміна стилю, тощо? Поштовх був в усьому. Це мій останній концерт в Криму. Я розумію, що я зараз не можу поїхати туди. У мене був 8 березня 2014 року останній концерт у місті Керч, коли тільки почалася анексія Криму і все. Я розумію, що шкода тільки одного. Розумієте, що люди, вони такі цікаві, вони кричали там «Путін відвів війська, Крим та Росія». І дуже багато людей, які це все підтримували, не розуміючи того, яке зло ж вони несуть за собою. Їм вважалося, що все вірно вони роблять, але зараз, коли немає Криму, люди починають, тепер всі хочуть в Крим. А навіщо ж ви їх тоді кликали? Навіщо ви зробили все для того? Якщо б усі гуртом стали. А така ситуація вийшла з людьми, які щось там пригадали. Мені здається, що повинно пройти дуже багато, там 5, 7, 10 поколінь, які просто забудуть про цей Радянський Союз, про ці всі речі, і все стане на свої місця, почнеться відновлення. Я так розумію, що це не на нашому віці все буде, але ми є той самий фундамент, який ми повинні зараз закласти в своїх дітях, закласти в цю культуру, щоб більше такого не повторювалося, тому що саме те покоління, яке доросле, вони це все накликали. Вони думали, що буде саме так, як колись за часів Радянського Союзу, не розуміючи тільки одного, що навіть ті часи Радянського Союзу, де нічого і не було. Була розруха, нічого не можна було дістати, залізна занавес і так далі. І вони казали, що там був режим, порядок, все таке інше, а тепер вони живуть і просяться назад. Але ж так не можна. Ми його поки що не на довгий період втратили, тому що я вірю в це, що обов'язково ми його повернемо. Це перший був поштовх. Другий поштовх – це війна, це потім Донецьк, Луганськ. Можна я вас одразу переб'ю і трішечки поговоримо більше про Крим? 8 березня 2014 року. Так. Через рівно 8 днів була та ніч, яку наразі всі кримчани зі сльозми на очах сприймають, тому що це була ніч так званого референдуму, голосування.
А яка була обстановка в Криму тоді, коли ви виступали? Тобто, ну, по-перше, розкажіть про концерт. Це сольний був концерт, так у вас? Це було свято 8 березня. Ага. Це був він давно запланований. Я повинна приїхати була до дітей, жінок, дівчат. Там був великий палац культури в місті Керчі. І я пригадую саме ту поїздку, коли ми вже поїхали туди, коли нас зустріли вже ФБшники російські з кулеметами, направлені на мене, на мою команду. Вони вже нас просили паспорти, ніби ми перетинаємо російський кордон. Це ще було 8 березня, там фотографії в інтернеті, все можна побачити. Мені було тільки шкода одного, що стояли наші менти, як то кажуть, з собаками, і спостерігали за цією картиною, як ці ФБшники забирають гроші у людей, які впали на землю при обшуки, просто їх забирають. Хлопців там до стіни прижимають і теж забирають. Я скільки могла, стільки сфотографувала, тому що казали, що нікого там немає в Криму, але фотографії тому доказ. І от коли ми вже їхали, було дуже якось ніяково, було той самий, напевно, той самий жахливий день в моєму житті, коли ти розумієш, що ти тут востаннє, що це таки дійсно правда. Але потім, коли я зрозуміла, що як це все відбувається, я зрозуміла, що це все ненадовго. Але мені тоді вважала, що вже починається війна, і не зрозуміла, що там буде відбуватися. Приїхали саме у місто Керч, і я не знаю чому, але там не було жодної людини. Було дуже тихо, було дуже спокійно. Всі були у вас на концерті? Ні, це ж було десь 10-12. Ага. Було дуже тихо, що мене здивувало. В мене з Кримом є своя дитяча історія. Перший раз у житті я побачила море саме у місті Феодосія. 13 років. Це саме перша була моя поїздка до Криму. Мама нас тоді взяла. І я пам'ятаю, як десь там вдалечі я бачу вже такий небосхил, і там таке голуба така от стрічечка. Я не можу зрозуміти, то небо чи то море, маленьке ще. І мама каже, ти відчуваєш цей запах? Воно такий сольовий, такий цікавий. Я кажу, так. І ще трошки в мене такі емоції були, коли я перший раз побачила море, там медузи, все ж таки. Дуже мені сподобалось. І перший концерт в мене був у місті Ялта в ювілейному. Так. Так, це був мій перший сольний концерт. І ви ще на Новій хвилі виступали, якщо я не помиляюсь, також в місті. Помиляюсь. Да, я не виступала. Помиляюсь. Я перепрошую. Так. Тому у мене теж свої болючі історії, хоча вони приємні, зараз вони болючі, що мені дуже би хотілося поїхати туди, і хотілося б теж з дітьми розділити цю радість. Але я розумію, що поки не можу, не можемо, ніхто не може поїхати зі свідомих людей. Тому я вважаю, що скоро не можу. Я знаю, я відчуваю це 100%. Коли все іде отаким шляхом, коли все незаконне, коли все з-під тяжка, коли ти обманюєш, коли ти підлий, все вертається. А люди, які залишаться до кінця гідними і вірними собі, вони отримують того, що вони бажають. Я розумію, скільки в Україні людей, які бажають повернення Криму, які 100% впевнені про те, що це зрадники, які покликали цей російський світ у наш дім. Теж Господь Бог з ними теж розбереться. Я нікого не осуджую, я знаю, що є вищі сили, які з цим розберуться. А зараз наша задача в тому, що ми повинні всі бути як фундамент. Ми повинні всі його закласти, щоб більше нікого такого не було. Я перервала вас, про другий етап хочу поговорити. Це початок війни, початок АТО. Ви неодноразово, 2 рази, так, якщо я не помиляюсь, ви були з концертами в зоні АТО. Разів 8-10. Разів 8? Так. А ви їздите зараз? Зараз ви там... як і волонтер, і у вас такий дуже, знаєте, як гібридна така робота, як і волонтерки, і співачки. Зараз їздите? Що там зараз відбувається? Зараз наразі ми розробляємо маршрут, він дуже буде складним, тому я не можу з вами поки що на цю тему поговорити, бо це конфіденційно і це така таємна розмова. Я коли повертаюся за то, я тільки тоді розмовляю. Я не буду казати місця, куди. Місця не потрібно, просто як атмосфера, яка там атмосфера, як вас сприймають там?
Ну, не буду хизуватися, скажу просто відверто, вони мене дуже поважають, вони мене люблять, вони дуже гостинні, вони мене дуже щиро вітають, вони щиро приймають все, що в них є, тому селедець, картопелька, все накривають стіл, ми сидимо, розмовляємо. Це такі дуже-дуже відверті розмови, яких ніколи в твоєму житті не буде. Це тільки там воно чутно, тому що там ті люди, які за правду, ті люди, які не вруть, ті люди, які не підставлять один одного. Я розумію, так, є зрадники, усюди є, але саме до тих, де там от іменно брат і сестра, там дуже велика така потужна сім'я, яка боронить нашу державу. Тому я з великим серцем, з великою любов'ю завжди їжджу до них, коли вони мене запрошують. Іноді саме плануємо маршрути, просто заїхати до них. Це наші янголи-охоронці, іначе їх ніяк не назвати. Це не люди, це янголи-охоронці, які кожного дня боронять нашу державу і нас з вами. Ви дуже різко критикуєте тих артистів, які виступають в Росії і в Україні, або, наприклад, які заїжджали на територію тимчасово окупованого Криму і наразі там приїздять в Україну, ну тощо. І ви постійно в кожній своїй відповіді, в кожному інтерв'ю говорите, що хлопці, які наразі знаходяться на сході України, вони воюють не за це. Ось як хлопці, що вони вам, як артисті, говорять про ваших ось таких подібних колег, які... Я не можу це сказати в ефірі. А якщо згладити? Різка критика, так? Вони ображаються, вони зляться. Так, вони не розуміють, вони ж стоять для того, щоб ми розвивалися, а не на місці були. Тому що саме такі поїздки туди-сюди, воно уповільнює нашу перемогу. Якщо б це все було б порушення є, порушення нема. Все, йдемо далі. Щоб кожної хвилини бути на крок до перемоги. Це уповільнює дуже, тому що виходить, що ми просто збираємося і роблять з нас тих людей, з якими нібито ні про що більше поговорити. Така циклічна тема, яка ходить по кругу, по колу. Тому ми завжди з вами можемо розмовляти. Я розмовляла з іншими людьми. Я не розмовляю заради того, щоб здобути піар. Мені такий піар не потрібен, щоб говорити про зрадників. Я намагаюся зробити це заради того, щоб мене почули. Для мене це важливо. Мені довелося жити в Росії 7 років. Тому що тоді я була ще маленькою, 20 років я поїхала. Тому що от саме покоління, яке спиралося туди. Але коли я почала доросліти, коли я почала розуміти, що відбувається ще в 2007 році, коли сказала, команда Хохляндії приїхала, тоді я вже почала замислюватись над тим, що я буду обирати іншу сторону. Я не буду дивитися на Москву як на осередок, як на столицю, як багато людей дивляться, якщо ми з Росії, то все буде добре. Я обирала інший шлях. У 2009 році я це довела, заспівавши пісню України російською мовою. Саме для цього я погодилася поїхати на Євробачення, таке ми прийняли тоді рішення. Незважаючи на все те, що відбувалося тут зимою в країні, це точно якісь люди, які сьогодні і завтра нема. Але ніхто не може зрозуміти, як я люблю цю Україну. Я можу вийти, я можу розплакатись від того, як лежить трава. Я можу розплакатись від того, як побачу новий якийсь мурал. Як іноді люди один одному допомагають. Як іноді у неділю я дуже люблю цей час, тому що по обіді завжди тихо, і ти можеш почути, як шумить вітер. І коли ти їдеш по своїй батьківщині, тобі просторо, ти дихаєш. Анастасія, якщо не Україна, то яка країна? Ніяка. Я завжди буду чужа. Куди б я б не приїхала, я це розумію. Я розумію людей, які їздять і від'їжджають за кордон на заробітки або там на весь час. І я їх теж розумію. Вони шукають собі кращої долі. Вони шукають для своїх дітей. Вони, напевно, набагато сильніші, ніж я. Я можу навіть так сказати. Я не зможу поїхати звідси. Тому що я не хочу бути чужою. Куди б я не поїхала? На порядок вище життя в Іспанії, в Італії, в Америці в тій самій. Ми це все розуміємо.
Але я там буду никим завжди, мене будуть сприймати чужою. Мгм. Тут я розумію, що тут мій дім, тут поховані мої предки, тут зростають мої діти. І якщо всі ж поїдуть, ми самі себе знищимо. Мгм. Культуру, націю, мову. Тому, напевно, я, може, багато на себе візьму, але я хочу залишитися тією людиною, яка буде оберігати цю мову, передавати її дітям. Діти будуть такі маленькі ланцюжки, але то мій вибір. Мгм. І я розумію тих, хто їде, і розумію тих, хто залишається. Тому для мене Україна – це не тільки, як то кажуть, а поговорити. Я щиро вірю в те, що я можу щось змінити. А як без віри тоді щось робити? Тому я йду на ці кроки, тому я вислуховую там, за піари, за те. Мені байдуже. Тому що коли ти борешся за правду, ти не обираєш слів. Як там сказати, а так може не сказати, ти кажеш, як воно є, тому що тобі болить. Тому саме всі ці зараз історії, як забрати, це саме і є поштовх для того, щоб залишитись тією хранительницею мови, культури, історії. Мені хочеться теж долучитися до цієї України, яка вже така вистраждена, яка кожен день просто реве і каже, що ж ви ще від мене хочете. І дуже боюся за те, щоб ми її не втратили, за те, щоб всі ці люди, треба розуміти, що, знаєте, як кажуть, що якщо хочеш змінити світ, почни з себе. Мгм. А іноді люди не розуміють, ну і що, там хтось ще кинув, там щось так пішло потім так підряд все, і все починає руйнуватися. Я розумію, що я не заставлю 48 мільйонів піти зі мною, але я свято вірю, щиро вірю в те, що хоча б це інтерв'ю надихне одну людину, хоча б одну, але я вже щось зроблю хороше. Мгм. Я людина, яка віддає. Я не вмію приймати, я люблю віддавати. Мені хочеться віддавати. Беріть все, що в мене є, в мене душа дуже велика, і я зроблю все від себе залежне. Насправді, після такого спічу мені менше за все зараз хочеться повертатись все ж таки до тієї теми, про яку ми говорили до цього. Це артисти, які виступають на території Росії, тимчасово окупованому Криму. Ви говорили, що ви своїми подібними звертаннями, так інтерв'ю про них, про цих людей, намагаєтесь достукатись до них в першу чергу. І взагалі, ось як ви ж співпрацюєте, ви працюєте в одній сфері. Як ви з ними комунікуєте? Чи комунікуєте взагалі? Вони вам щось говорять? Не комунікую. Вони з вами спілкуються, намагаються там щось як? сказати, Настя, чого ти так висловилась там про мене? Ні? Ні, я не спілкуюся з ними, тому що ми зовсім різні люди. Ми розмовляємо на інших мовах. Угу. Ми не зрозуміємо один одного, тим паче мені не треба з ними говорити, я бачу їхні вчинки. Угу. Вже по вчинках ти можеш судити людей. Угу. По тому, як вони себе як ведуть по-людськи чи не по-людськи. Я ніколи не осуждаю за їх професійні якості. Я ніколи не кажу про їхню музику. Я кажу про людяність, де вони її загубили. Оце і все. Той скандал, який був нещодавно, так, з Ані Лорак, і, в принципі, за останньою моєю інформацією, вона наразі навіть на одному з українських каналів буде вести якусь програму, якщо ви знаєте про це, телевізійну. Тобто, вона буде знаходитись в Україні. Я розумію, що це буде дуже суб'єктивна така відповідь, але на вашу думку, на рівні держава Україна, що держава Україна має зробити, щоб подібні артисти, наприклад, виступали або не виступали тут? Тобто, на яких рівнях це має бути все? Мені іноді здається, що хтось інший керує цією державою, а не тих, кого ми з вами бачимо. Бо якщо це були б ті люди, яких ми з вами бачимо, ми б могли до них достукатись, а виходить, що не можемо. 4-й рік війни.
нічого не змінюється. Тому, напевно, хтось це робить за нашими спинами, а хтось навіть про це і знає. Але це комусь, напевно, потрібно. Мгм. Тому тут я нічого не можу вам сказати. Тому що якщо це є, то це потрібно. От і все. А скажіть, я читала інформацію, що ви є депутатом партії Олега Ляшка. Ця інформація наразі актуальна? Ні. Ні, ви вже не депутат партії. Я ніколи не була депутатом цієї партії. А, тобто це, ну, це Вікіпедія, як то кажуть, Ні, ми були Вікіпедія. перемовини для вступу в партію, але останньої миті я ще не була готова, Мгм. тому що політика – це дуже складна річ, і це вам не шоу-бізнес, хі-хі-ха-ха. Якщо йти в політику, то ти повинен чітко розуміти, що ти там будеш робити, а не бути 25-ю лебідкою десь там у хорі. Мені дуже хочеться допомагати людям. Мені дуже подобаються соціальні проєкти. Я не знаю і не зможу вам відповісти 100%, але наразі я вже готова до політики і конкретно я знаю, чим я буду займатися. Угу. Чим ви б займалась в цьому? Я дуже люблю допомагати людям. Тобто, в принципі, ваша була б діяльність така соціальна, більш соціально-волонтерська. Напевно, так. Плейліст Анастасії Приходько. Це що? Давайте, топ найулюбленіших пісень, які ви слухаєте наразі. LP. Угу. Дуже обожнюю, вона мені дуже подобається як співачка. Гурт Рамштайн. Я дуже люблю Вівальді «Времена года». Мені дуже подобається Армін ван Бюрен і Пол Ван Дайк. Я меломан, я так бачу, бачите, я це розповідаю. Жанрів так перескакуєте. Да, я меломан. Я дуже емоційна людина, як акторка, актриса, я не знаю, там, співачка. І для мене це дуже важливо, тому що я живу емоціями. Якщо я не буду відчувати емоції, я не зможу створювати. Тому, напевно, в мене немає якогось там вектору, по якому я буду рухатись, що саме тільки так. Ні. Якщо музика цікава, я її слухаю. А ви на початку ефіру казали, що, в принципі, ваша творча сфера змінюється, так, на рок-музику. І що стало поштовхом? Це була якась пісня написана нова, або, може, текст якийсь. Чому саме рок ви обрали? Ну, зараз, на цей період я часу. Я зростала на цих піснях Deep Purple, Queen, Scorpions, We No Change. Queen, пісня «Мама» така крута. Дуже багато чого було. Цой, ДДТ, це ще тоді часи, коли ми були маленькими. Мені завжди подобалась така музика.